Вітаю усіх. На зв'язку у мене сьогодні знову Анатолій Кондратєв і Марія Воробець. І ми продовжуємо серію наших програм «Духовне Дадзебао». Зразу нагадаю вам підписатися на канал, якщо ви досі цього не зробили, поставити вподобайки. Розпочнемо ми з запитання від нашої постійної дописувачки Міри Аргент. А як ви сприймаєте Сталіна і Гітлера? Це були дуже химерні сутності. Любити їх аж ніяк неможливо, в голові один негатив. Як налаштувати своє сприйняття на позитив? Це до того, що коли вмикаєш телебачення, і там як не про Сталіна, то про Гітлера. На мою думку, про них взагалі згадувати не можна, щоб ці нелюди канули в небуття. От, ну, таке. Тут є така справжня думка, що в телевізорі, ну, ми вчора трохи зачепили цю тему, весь час, ну, намагаються кодувати людей, запрограмувати їх на якісь дії, ще щось. І того у нас йде, ну, скажімо, особливо в нашій країні, йде оце якраз нагнітання оцих усіх речей. Це робиться навіть для чого це робиться? Для того, щоб ви постійно перебували в страсі і в тривозі. Як сказав той доктор, який у нас тут самий головний по карантину, він сказав, що мили вулиці і заборонили гуляти парками, щоб у вас був страх і щоб ви відчували загрозу і небезпеку. І дивіться, от я скажу, що тут така ситуація, це в нашій країні переважно. Того, що, наприклад, моя дочка навчалася в Данії, і коли я приїжджав до неї в гості, вмикав телевізор, то там врятували кішечку якусь, там з дерева зняли. От такі новини в них, а не то, що зарізали, вбили, там ще когось там. Якась собачка там загубилася, і весь Копенгаген шукає її господаря. Оце в них такі новини, розумієте? А в нас новини, ну, спеціально підібрані, от такі вбили, зарізали. Чому? Тому що от такий негатив спросний, він якби відкриває вашу свідомість на сприйняття. Ну, ви вірите в те, що ріжуть і вбивають, а від цього ще більше ріжуть і вбивають. Ну, це така перша тема. А я думаю, що про Сталіна і про Гітлера ми зараз теж поговоримо. Якщо можна, я згадав слова одного видатного українського художника, який мені особисто сказав. Сказав наступне, що в Радянському Союзі, коли в Москві давали вказівку стригти нігті, то в Києві вже відрізали пальці. Це були його слова, я не буду його прізвище говорити, бо його всі знають, це справді народний художник України, але його слова були дуже класні, бо він показав нашу меншовартість цим. Ви розумієте, це велика проблема. І через цю проблему у нас ми самі собі створюємо ці проблеми. Меншовартість виховувалась у нас державою, меншовартість у нас і досі виховується церквою. Владі дуже вигідно меншовартісні українці. Тому що меншовартісному українцю, що не підсунеш, він все прийме, тому що він вже меншовартісний. Він себе не поважає, він свою націю не поважає, він любить начальство, любить того ж Сталіна, а дехто любить і Гітлера. А чому ж його не любити? Він же ж такий класний мужик. Німеччина жила в Європі в ті часи краще всіх, і це факт, беззаперечний. Тому, поки ми не поборемо нашу меншовартість, поки на нас будуть впливати, а те, що на нас впливають, це однозначно. І Анатолій, мій колега, правильно сказав, що телебачення на це і працює. Дякую. Так, тут нам слід дійсно розібратися в тому, з чого ми. З праху земного чи з Духу Святого? І визначитись конкретно, що собою являє людина. Всі там матеріалістичні вчення говорять про те, що ми є ніщо, і звати нас ніяк. Про це говорять і Біблії, і вчення, і церковні, і релігійні, і так далі. Але насправді, коли людина пізнає себе, вона пізнає те, що вона не є кінечна, що смерті не існує. І тільки завдяки цьому людина почне розуміти, що таке світ. А як казав Шопенгауер колись, якщо людина не задає собі елементарні запитання про те, що таке буття і хто вона така, то значить вона не повна розуму. І це слід конкретно відрізняти, знати. Тому що коли нам всі інстанції говорять про
які якусь дійсно меншовартісність, про те, що людина там грішна, ніхто, що вона там не має нічого, що вона не може нічого зробити, що в її владі взагалі нічого, от всі так себе вважають, українці. А що ми таке, що ми ж нічого насправді, що ми можемо проти влади, що ми можемо проти того, що ми, от він начальник, він правий, от він сказав вірно, от треба його дослухатись. Дивіться, я одну секундочку таку, от у нас жарт такий зараз ходить в інтернеті, що якщо ви думаєте, що ви не можете не вплинути на світ, одна особа ні на що не впливає, то ви, значить, не їли недосмажену мишу на ринку в Ухані. Так, це точно, так. Да. На весь світ вплинула одна людина, ну кожна людина впливає на світ, хтось більше, хтось менше. Я вам один факт розповім, просто маленький хлопчик у 5 років у Японії, тоді, коли були вибухи Хіросіми, ми знаємо, Нагасакі, десь поруч з тим вибухом найближче був один хлопчина в 5 років. І він своїм таким переконанням, дитина ж вона не знає, що там про релігію, там ще хтось їй щось не переконував. І вона, значить, стала ручками, так простягнула і каже: мені нічого не завдасть шкоди. І дитину, він же старший чоловік, ну зрозуміло, так, дотепер перевіряють лікарі щороку. І з того моменту вони не виявили жодного, нічого, ніякої проблеми в організмі людини, яка б вразила його радіацією там і так далі. Тобто внутрішнє переконання дитини, ну його вважають святим в Японії, але внутрішнє переконання дитинки 5 років зробило її його світ. Зробило його світ. Тобто це говорить про те, що людина духовна перш за все. Що вона не з праху, як кажуть, земного, що вона з праху земного і в землю повинна піти. Дослухайтесь до цих слів, який абсурд звучить у цих словах. Тобто, якщо б ви знали, що ви щоночі виходите зі свого тіла і йдете в астральну подорож, щоночі, це який прах там собі лежить, відпочиває, а ви далі мандруєте. А мозок ваш ніколи не перестає працювати, серце ваше ніколи не перестає працювати. Тож як ви не можете щось зробити? Тобто якщо людина заволодіє власним, ну, усвідомить власну свою силу і свій дух, вона перше перестане хворіти. Хворіти перестане. А далі вже будемо говорити далі. Цей приклад, і можливості є. Цей ваш приклад про дитину японську якраз і говорить, що треба закладати дитині з малечу, з двох, з народження треба закладати, що вона є духовною особою, що вона є володарем самого себе, що вона не є меншовартісною, що вона є маленьким, я не люблю це слово, але використати, маленьким Богом. І це треба розуміти. Це прийняти, зрозуміти себе. Батьки мої дорогі, молоді батьки особливо, учителі, робіть так, закладайте в дітях те, що вони є володарями не тільки самого себе, а й всього світу. І якщо вони так будуть рости в такій інформації, і вони це будуть розуміти і приймати, справді, ніяка радіація, ніякий ідіот, ніякі зомбі-фактори, ніякі НЛП на них не будуть впливати. Бо вони будуть хазяї самі себе. Дякую. Так, і війн тоді не буде, тому що людина усвідомить, що вона в єдності зі світом. Якщо вона шкодить ближньому, вона шкодить самому собі перш за все. Так. Все, це ж елементарно. Це коли людина в дусі, вона ні в якому разі не може зашкодити ближньому. Тому що вона в дусі, перш за все. Це просто. А от те, що нас розділили, всіх людей, сказали, що куди тобі грішному, ти ніхто. Це якраз і організовує в людині ненависть. Ненависть перш за все до мудрішого від себе. Бо от мені сказали, я ніхто, я ж не вірю в себе. А хтось може мудріший, тоді я його, ну як я його можу любити, як він мудріший, краще від мене. І оця от така дилема постійно працює і висить над людиною. Дякую. Так, і це дійсно так. І як же ж перед мудрішим не впасти навколішки, та як же ж не вклонитись, та як же не здатись перед ним? Він же Сталін, він сам Сталін, котрий
Нас годує, так же ж тоді була пропаганда, нас годує, нас тримає на цьому світі. Ніхто не казав, що він підписує всі приговори людям на страту. Є ж куча цих приговорів, які він підписував. Це людина, це не людина, це демон, енергетичний демон, який так і виховувався. Сталін же, між іншим, починав з того, що навчався в церковно-приходській школі в Грузії. Тобто, знов церква, бачите? І як хтось мені скаже, та ви що, церква ж навчає не убий, не укради. Я вже про це казав, повторювати не буду. Частку не, психіка людини не сприймає, не сприймає. Не сприймає, а значить убий, укради. От вони це і роблять, і ви подивіться, вся історія говорить про це. Так само і Гітлер, хоч нібито був непоганим художником, і досить розумною людиною, натомість виховання було ущербне, і тільки треба перемагати. З одного боку, так, тільки треба перемагати, але ж не треба захоплювати. І що цікаво, що вони були з дві зовсім однакові сутності. Ви подивіться, навіть радянська ідеологія почали нам втюхувати в голову німецько-фашистські загарбники. Насправді вони були не фашисти, вони слова цього не знали, і ми також не знали. Вони були націонал-соціалісти, а Сталін був соціалісти. Яка між ними різниця? Да практично ніякої, тільки Гітлер цю націю свою піднімав, а Сталін навпаки опускав. Тобто оці два різні вектори стосовно нації були. А все інше одержавлення економіки, знущання над людьми було те саме. Мало того, ви ж знаєте, що сталіністи передали систему концтаборів саме німцям, навчили їх. Не навпаки, і там коли розказують, такі-сякі німці. ГУЛАГ у нас був такий крутий, куди там тим німцям, куди там тим гестапівцям. Так що тут треба чітко розуміти, хай показують. Треба, щоб той дурень, котрий не знає про це, а десь в Росії ще й возвеличують його, то треба показувати, які це демонічні особи. А люди мають самі аналізувати і робити висновки, а не говорити, ой, Боже, Сталін. Це страшно, дві мерзенні сутності, які треба не те, що забути. Так, про них забути, але показувати, щоб, не дай Бог, не повторилось ще такі, щоб такі знову не народилися. Якщо народяться, то щоб не давати їм владу, розумієте? А ми через свою меншу вартість даємо владу кому попало, тільки не самим собі. Ось де проблема. Церква у нас викохала в нас юдофілію, і ми юдеї вибираємо собі на владу. А що ви хочете? Який не українець буде піклуватись про Україну? Ну давайте включіть голову ж, дорогі мої українці. Ну чому не українцю викохувати Україну? Чому? Та йому це не цікаво. Йому це не потрібно. Ви розумієте це? Ви це розумієте, панове українці, чи ні? Дякую. Ну, хотілося б ще сказати, що до цих усіх речей у нас завжди прив'язують, ну, гарні речі. Наприклад, та ж сама свастя наша, свастика, так? У Гітлера вона була споплюжена, а це нормальний солярний сонячний символ, який, ну, щастя, добробут несе і всяке таке. Ми знаємо, що знаки правлять світом, є такий вираз. І інше, саме слово фашисти, так? Фашисти від слова фашія, фастія, да? Ви можете подивитися в Вікіпедії, це в'язка. Тобто один прутик легко зламати, але коли цих прутиків багато, ви берете віник, ви його не можете зламати. Тобто це заклик до об'єднання взагалі. І оце слово фашизм, вони його, ну, якби споплюжили з цим Гітлером для того, щоб люди не об'єднувалися, щоб це була якась відраза до цього. Хоча, якщо ми подивимося навіть символи державні, і у росіян там, і у нас є оці фасції на значках СБУ, вони там на якихось там, ну, різних там є. Ви можете подивитися, де використовується ця свастя. До 23-го року Червона армія на всіх шевронах мала свастику. Була свастика. На грошах була. Так, а я просто не про свастику, я ще маю на увазі про фашію цю, да, фашію в'язку. Оцю фашію використовують кругом. Вона є навіть на американський орел, тримає в руці стріли, ви бачили, так? Оце є ця фашія.
А на російських там взагалі дуже багато є якихось там пенітенціальна служба, ще десь там багато цих от є якраз символів. Ви можете самі загуглити в інтернеті і побачити, що цей символ зараз широко використовується росіянами взагалі широко. І в нас, так? От і от до таких негативних персонажів прив'язувати отакі позитивні слова, оце і для перекручення свідомості з голови на ноги. Як і ми, от якраз таким чином і беремо, у нас вродлива дівчина, як казав Анатолій Ліч, там, а у них уродлива, да? Одне й те ж слово, якби вена у замінюється завжди в українській мові, ви знаєте. І виходить, що вони перевертають весь світогляд цими своїми перекручуванням слів. По-перше, що слово це ключість. І коли кажуть відьма, вона погана. Да? Хоча, як ми знаємо, що відьма то навпаки була лікарка, знахарка, яка знала багато чого, відала. От. І зараз цих таких слів, ну, у нас дуже багато перекручених слів. Ну, я не знаю, от ви всі знаєте, що є традиційна медицина. Тобто там лазерний скальпель, якісь фотополімери, це все традиційна медицина. А коли людина робить масаж, там розкладає руки, якісь трави використовує, то це чогось нетрадиційна медицина. Так скільки років була традиційна медицина, скільки років травами лікували, скільки років лазерним скальпелем? Так чого трави це нетрадиційна медицина, а лазерний скальпель це традиційна? Ну, от, ну ви ж включайте голову, коли вам таке говорять. І того от люди вже звикли, що на чорне, коли 100 раз повторити чорне, біле сказати, воно буде біле у них. І це там багато дослідів навіть є в інтернеті, де показують, як ще радянські вчені, коли там 10 чоловік стоять і кажуть одному, що воно біле, і він зрештою теж погоджується і каже на чорне-біле, хоча він там один піддослідний, він думав, що там всі такі, як він. І оце от, ну, здоровий глузд, вірити треба тільки собі, ні мені, ні Анатолію Лічу, ні Марії. Ви беріть і досліджуйте. Ми вам вказуємо шлях, ви дослідили і повірили. Не дослідили, не повірили. От і все. І чому, якби, виходить оця от тема з цими нашими так званими лідерами, да? І Сталін, і Гітлер, і Трамп зараз, і Путін ми бачимо. От чому от, якби, ці всі лідери такі от страшні, чого їх терпить цей люд на своїй шиї? От дивіться, Путіна скільки вже терплять, так? Вже є ті, хто голосують, які не знають іншого лідера, крім Путіна у них в Росії. І уявляєте, як, чого вони його терплять? Тому що там така ментальність закладена з дитинства, там була дуже сувора селекція всіх людей, які були тверезомислячі, або вичавили за кордон, або знищили в концентраційних таборах. Знаєте, як от можна робити, як Мічурін робив, одну гілочку одламав, іншу там ще щось, і зрештою виросло таке дерево, яке ми бачимо зараз. І в цьому, я вже в минулій передачі трохи цю тему зачіпав, що в Росії і в того ж Трампа такий електорат, який кожен хоче бути на його місці. От він вважає, що Трамп це, чи Путін той, він мудрий цар і все він робить для захисту. І він розуміє, що там він трохи краде, що в нього там якісь друзі є, там ті всі, які теж крадуть, що все. Але ж я теж попав туди, я би крав. Кожен так думає і мріє стати тим Путіним. І, по-перше, щоб цих лідерів у нас таких не було, як там кажуть, любити їх чи не любити, ну, якби то теж важка ноша для того Путіна, для того Гітлера була. Гітлер, ми знаємо, навіть був вегетаріанцем, мабуть, теж якусь духовність досліджував, тому що у них була така організація «Аненерба», яка взагалі по всьому світу їздила і скуповувала, викрадала, завойовувала різні артефакти релігійні і досліджувала магію. От там вони сварили собі діри там в лобі, щоб яснобачення вкривалось там і ще багато чого. І він багато чого знав. Але дивіться, ну якби не було Гітлера, ну був би інший, я ще вчора сказав. Тому що народ потребував якраз цього Гітлера. От час потребує і свято місце, як то кажуть, пусто не буває і завжди знайдеться. І того нам треба розвиватися духовно, розвиватися знаннями якимись. Як тільки нас буде достатня кількість в Україні таких, ну, свідомих і духовно розвинених, навіть слово, дивіться, свідомий, зараз вже нас як запаплюжили, що вже його соромно вимовляти це слово свідомий, вже його запаплюжили. Будь-яке слово вони можуть споплюжити. Розумієте? І якщо в нас буде таких от справді свідомих людей більшість, то не буде в нас ніяких бід, не буде воєн, того, що, ну, завжди є вихід з любої ситуації. І оце от якраз ми закликаємо вас, щоб ви все-таки, ну, навчалися, просвітлювалися. І не треба того Сталіна чи Гітлера любити. Ви ж не любите там вітер чи дощ, там, я не знаю, що ви там любите. Але просто це сприйняти як даність і винести свої уроки з цього потрібно. З любого випадку винести свої уроки. Спецслужби, вони дуже багато наробили в свій час. І дуже багато інформації мають. Колись радянські спецслужби, зараз ближньої
і так далі. І першим із цих спецслужбовців був теперішній лідер братньої країни. В лапках братньої. От, і ми це все прекрасно знаємо, що в них дуже багато в руках, і тому інформаційний простір в них настільки досконало організований, що вони можуть зробити із всього, із будь-якої інформації вони подають так. От зараз дуже багато інформації йде проти американських вчених, там Америки взагалі. То це мова веде, це дуже гарно оформлені спецслужбами і роботи. І не випадково, і якщо заглибитись у те, що відбувається із цим коронавірусом і так далі, то це очевидно, є ясновидці, які заходили в ті лабораторії, бачили, як це організовується, і ким це послано. Зараз, може, в передачі так не озвучу, ось, але це має відношення безпосередньо до братньої країни. І тому не слід все сприймати всю інформацію буквально, так як зараз подають саме у інформаційному просторі. От, і ще хочеться сказати те, що якщо людина запитують, телефонують, а що буде після коронавірусу, як це все, чи буде повторний, спроба повторити цю проблему серед людей, слід розуміти, що, ще раз, чому почала розмову про японського цього хлопчика, 5 років, який організував свій світ, про те, що все залежить абсолютно від нас. І наш президент, і наш простір, і все. Якщо ми візьмемо на себе відповідальність, і перш за все, дуже зараз от ми спостерігаємо те, що у людини невизначеність, тому що дуже багато людей поскорочували, звільнили і так далі. Дуже багато фірм звільнили людей, і люди не знають буквально, що, як організуватися. І дуже багато, знову ж таки, їде за кордон і так далі, хоче поїхати з країни. Але тут слід розуміти те, що все залежить абсолютно від нас, від нашого кожного дня, як ми сприймаємо світ. Людина не знайде себе там, де вона, куди вона думає, що їй там, в яку країну вона поїде, їй там буде краще жити. Але ж вона бере туди, в ту країну, тільки себе. Вона ж не бере когось там, другого. Вона не зміниться від того, що вона переїде в країну. Звичайно, що зовнішній простір, він впливає, він організовує чомусь. Наші люди себе культурно ведуть і в Лондоні там, і так далі. А тут роблять такі всілякі речі. Але мова ведеться про те, що саме через невизначеність людині легше пізнати себе. Тому що саме в скрутних ситуаціях людина прислуховується до своєї інтуїції. А інтуїція – це той самий дух, який вас веде. І що слід зараз саме робити? Для того, щоб не повторився коронавірус, щоб не відбулося там ще чогось, якихось планів негативних сутностей. Слід, перш за все, приймати світ, ну ми говоримо про це, таким, який він є зараз. І з того, і з цього моменту робити висновки. От що вас оточує, те приймати. І щодня, якщо ви будете дякувати Всесвіту за те, що ви тут існуєте, за своє власне існування, тоді ваш світ буде поступово мінятися. Тобто оцей дух подяки, він влаштовуватиме ваш простір під вас. Тому що стан задоволення веде до повноти. І вас буде організовуватись простір. Вас запросять чи там на якусь роботу. Чи ви десь там побачите новий варіант себе реалізувати. І так далі. Тільки так можна діяти. Без цього ми нікуди. Якщо ми будемо нарікати на все, що нас оточує, все, абсолютно все, тоді нас захопить і вірус, і там ще щось, і так далі. Тобто ваш стан визначає ваш зовнішній світ. Ваш внутрішній стан визначає ваш зовнішній світ
і нічого більше. І нічого більше. Дякую. Ну, того хотілося б тут згадати мої слова на початку програми, що телевізори в нас так налаштовані, щоб вам складати там стан з тривоги, ще щось. Я думаю, що, мабуть, слід вже... Я давно вже не дивлюсь телевізора. От, я думаю, що, мабуть, будь-якій духовній людині, ну, в тому багні копатися не має сенсу. Розумієте, яке там лється. І хотілося б нагадати ще, що будь-яка інформація, яку ви дивитесь, пісня, яку ви почули, вона назавжди закарбовується в вашій пам'яті. Так? Просто ви про це можете не знати. А якщо ви будете дивитися, і фізично змінюється мозок від цього. Фізично з'являються якісь там нові звивини, якісь там розгладжуються від тої інформації, які з'являються, зв'язки нові нейронні. І от дивіться, ви дивитесь, ну, таку інформацію, яка не є інформацією, а просто підбіркою NLP якихось програм, і ваш мозок, хочете ви того чи не хочете, програмується. І для того, щоб цього, ну, не було, треба, ну, витримувати інформаційну гігієну, не пускати все собі, ви ж не кладете в рот собі те, що знаходите на вулиці, так? Там. Того, що ви маєте гігієну якусь там харчову. І точно так треба інформаційну гігієну, не слухати поганих пісень, не слухати, не дивитись поганих фільмів, не дивитися оті новини телевізорні брудні. Ви ж пам'ятаєте, що навіть за радянських часів обов'язково в кожному домі стояла радіоточка, по якій диктор весь час одне й те ж розказував, щоб промити мозок. Зараз трохи більше інформації і не обов'язково зовсім шукати її тільки в телевізорі. Робіть факт-чекінг будь-якого факту. Наприклад, можливо, ви пам'ятаєте, що була така новина там поширена, що там перед самою епідемією коронавірусу якийсь там високий функціонер із МОЗ, Міжнародної організації охорони здоров'я, він начебто хотів зробити якусь заяву, і напередодні цієї заяви, буквально за одну годину, він подивився, там написано, чим він там подивився, чи олівкою, чи чим він помер. Якби. От, мов, дивіться, бачите, зачищають все. Ну, там завжди цю інформацію публікували, що є джерело. Я клікаю на те джерело, попадаю на інше видання інтернет. Клікаю ще на джерело, попадаю ще на інше. І, зрештою, я доходжу до видання, я забув, як воно там називається, ну, написано, що це все вимисел. Там немає ніякої правди. Маленькими буквами внизу статті. Це просто так для розлічення зроблено. Дивіться. І от це, от ваша ці розваги закінчують тим, що перепощують тисячі людей про те, що цей функціонер помер, і знову тут підтримується якась теорія заговора. Заговор, от де у вас тут заговор. Беріть все в свої руки, своє життя, і не буде ніякого заговора. І все. Дякую. Тільки так. Тільки все від себе. Відповідальність за своє життя, тому що ми є духовні істоти, і зовнішній світ квантовий. Квантовий, магічний. Як казав Садгуру, люди поділяються на два типи. Містики і непорозуміння. Тобто, ну, тільки від нас залежить наш простір. Тому що ми його з середини себе спостерігаємо. Ніхто за нас там не спостерігає ці знову. І як там налаштовано, так оце буде спостерігатися. Оце слід затямити. Да, наша психіка є головним у мене, у нас самих. Наша психіка, стан нашої психіки визначає наше оточуюче середовище. Якщо ваша психіка налаштована на плюс, ви ніколи не притягнете до себе мінус. Хіба що спеціально хтось вам зробить, але ви маєте зрозуміти, прийняти зрозуміти усвідомити, хто що зробив. І знов-таки ваша психіка має бути налаштована на позитив, на отримання позитиву, на отримання позитивної життя, позитивних енергій, позитивних емоцій. Тільки так, і більш ніяк, як казав старшина у нас в армії, в радянській армії, українською мовою говорив. Це від вашого ядра. Світ так Твориться тут і зараз, і ніде. Тобто перейти, вийти з будь-якої ситуації, з будь-якої, і з будь-якої хвороби, тут і зараз можливо оздоровитися з будь-якої хвороби. Можливо. Так. Якщо людина запустить з внутрішнього стану віру, переконання, що вона є дух і вона безмежний, безмежної сили, і безмежної чистоти і так далі. Тому що наша сила безмежна, якщо ми її в собі відкриємо. Дякую. Так. Ну і ще тоді, скільки ми вже сьогодні зачепили той Радянський Союз, то я
Тут зачитаю ще один коментар. Пише ця ж сама Міра Аргент нам щодо СССР. То ще до війни любила слухати одного співака, котрий співав переважно саркастичні пісеньки. Так от в одній із них були такі слова, що Америку вже б давно ми обігнали, якби не боялись показати свій голий зад. І тут мені згадалася така тема, як я читав чийсь пост у Фейсбуці, і там згадувався один із редакторів всесоюзної газети. І йому дали завдання написати щось гарне про експорт, про імпорт там і все. І дали йому відомості. І він ці відомості риється, ну ясно, що вони багато закуповували і мало що продавали. А йому якраз треба було написати, наскільки цей Радянський Союз така крута держава, все вона там продає. Зрештою, він наткнувся на те, що купують в Голландії, це як воно, гній. І він подивився, якби це як в Голландії купляти гній. От. І потім він там з якимось функціонером зустрівся і задає йому запитання, а що, ми дійсно це купляємо, цей гній у цій Голландії чи як? Той каже, подивився, говорить, слухай, я тобі так скажу, у нас даже гній говно. Розумієте, да? До чого я це веду? Що оце такий був Радянський Союз, був такий, який зараз там згадують про ту ковбасу, по два яких там рубля, там і ще щось. Ну, дивіться, було там дуже погано. Якщо ви згадаєте, за чий счет банкет, як то кажуть, да? То у нас за рахунок селян, яких було більшість, їх грабували весь час, їм не видавали паспорта, не платили зарплату. І за счет цього всього жив оце місто, де був робочий гегемон, який міг прийти додому і подивитися телевізор, бо в селі телевізора не було. І він збажався, що він такий крутий, що у нього велика зарплатня, він приїжджав в село, там одні жлоби і всі, а в нас наша країна тримається на селі, бо там ще зберігся і здоровий глузд, і продукт, продовольча безпека, і все решта. Тому поважайте село, вертайтесь до свого коріння, і не дивіться цю пропаганду всю, бо вона тільки, ну, як то кажуть, інформаційне сміття. Ви ж не берете сміття з вулиці додому, не беріть його собі в голову, інформаційне це сміття, довіряйте тільки собі. Тож, якщо дивитесь, то аналізуйте і робіть правильні висновки. Так. Справді, поверніться обличчям до села, ви зрозумієте, що ми вийшли звідти, і наша культура перш за все саме там знаходиться. Треба розуміти це, розуміти і ще раз розуміти, а не тикати пальцем от. Треба тикати пальцем в себе і завжди думати, ще раз думати. Дякую. І співайте українських пісень. Так. От найкраща практика дихання, багато українських пісень. Заодно і розблоковується енергетичний центр горловий. Саме українські пісні, так. Так. Дуже мелодійні. У багатьох жінок заблокований енергетичний центр, саме горловий, тому що так. Мовчи, коза. Так. Часто мовчи, коза, не твоя справа. Завжди так. Повтає і заблокований. І ці проблеми, це ж відчутка. Дуже багато проблем від цього енергетичного центру, тому українські пісні якраз дають можливість розблокувати енергетичний центр горловий і дати дорогу до духовного зростання. Так, дати дорогу. Та Вишутка – це дія. Так. Це наша ініціатива в цьому світі. Так. Це навіть не дія, це втілення. Не втілення, як це? Матеріалізація. Так, втілення нашої, реалізація. Вишутка – це реалізація. Це крім того, що воно – це звук. А ще й воно відповідає за реалізацію людини. Так. Так що менше Гордона, більше українства. Да. Хоча Гордона теж можна подивитися, але дуже уважно, на всі нюанси треба звернути увагу, щоб відсікти справді зерно від полови. Дивитися треба все, але вміти аналізувати. І не через меншу вартість, а через свій розум, через свої знання, через свою духовність. Аналізуйте. Тож час нашої програми добігає кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, пишіть нам запитання і щасти усім. Поважайте всіх, поважайте себе, перш за все, і ближнього. Дякую. До побачення.